Як хотів би я бути англійцем, німцем, французом та навіть японцем. Тільки щоб могти любити Москву по-справжньому. Як щось велике. Неймовірно багате, розмашисте. Екзотичне, далеке, чуже. Розташоване небезпечній віддалі. Наче Ріо, Шанхай. Чи його? Чи Йокогама? А на Кремль? Я дуже хотів би дивитись, як на якийсь Тадж-Махал! А на як на резиденцію світового зла! Безупинно виношуються. Чергові стратегії проти мене. Але для цього треба. Треба. Спершу. Проспати. Років 500. Проспати. Проспати. Років 500.